Мене звати Завадницький Максим. Я випускник 11 класу фізико-математичного профілю в Рівненську природничо-математичному ліцею «Елітар». Дуже люблю фізику та математику. Є призером міських та обласних олімпіад з цих предметів. В майбутньому планую навчитися використовувати альтернативні джерела енергії – води, вітру і сонця. Моє життєве кредо – слова великого українського поета Василя Стуса. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Майбутнє – це я.